Чистої питної води стає все менше. Вчені попереджають, дуже скоро людство зіткнеться з гострою кризою водних ресурсів. Наразі в багатьох країнах світу з'являються програми зі скорочення витрат питної води. Та всі намагання бельгійців зекономити на воді перекреслив їхній же національний символ «хлопчик, що дзюрить». Виявилося, що через знаменитий фонтан щодня витікає 2,5 тисячі літрів води. Цієї кількості вистачило б на 10 родин. З'ясувалося це випадково, коли під час перевірок інженери встановили на бронзову статую лічильник води. Нажахані службовці терміново переобладнали систему. І тепер вода з чаші фонтана повертається у статую. Вперше за 400 років хлопчик-дзюркунчик не витрачає питну воду.